Останнім часом на тротуарах та проїжджій частині вулиць Дніпра з'явилася дорожня розмітка синього кольору. Це сигнал для водіїв. Припаркуватися можна лише за гроші. Максимальна вартість – 15 гривень на годину. Я стою в день по 15-20 разів. В центрі. Ну, я розумію, один раз там заплатити 15 гривень за все. Ну, не можу оплатити парковку 20 раз по 15 гривень. За тим, чи сплатив водій, слідкують фахівці інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міськради. Цьогоріч на її утримання витрачено вже понад 20 мільйонів гривень. Номер автівки скануть за допомогою планшету і за кілька хвилин – результат. Сплатити за паркування водій має протягом 10 хвилин. В іншому випадку – штраф у 20-кратному розмірі. Ми перевіряємо проплату парковок, паркувальних майданчиків та перевіряємо, щоб не було порушення правил дорожнього руху. Вочевидь, що гроші, сплачені водіями, мають йти до міського бюджету. Однак частину з них отримує парк-сервіс групи. Саме цей оператор виграв тендер на обслуговування парковок. Сам конкурс на розіграш, хто буде обслуговувати паркувальні майданчики, він був досить закритий, тому що, щоб побачити його, треба було підписатися на певний журнал на окремий вкладиш, тобто подвійна підписка. І фактично туди в цих конкурсах не змогли прийняти участь інші фірми. В міській раді Дніпра зустрічатися з журналістами відкритого не стали. Обмежилися письмовою відповіддю. На цей час КП «Міськавтопарк» не займається самостійною експлуатацією майданчиків для паркування у зв'язку з відсутністю коштів на закупівлю паркувальних автоматів та інших засобів, а також у зв'язку з відсутністю кваліфікованих спеціалістів у сфері інформаційних технологій для забезпечення роботи майданчиків для паркування відповідно до чинного законодавства. Олександр Сидоренко, заступник міського голови Дніпра. За даними аналітичної системи «Юконтроль», засновник ТОВ «Паркт-сервіс-групи» – кіпрська компанія «Кефлірот Лімитед». Її кінцевий бенефіціар – громадянин Латвійської республіки Левс Голландс. Керівником «Паркт-сервіс-групи» значиться Володимир Віталійович Старих. Прохання зустрітися з журналістами відкритого в компанії проігнорували. У нас існує комунальне підприємство «Міськавтопарк». У нас існує це ТОВ, існує інспекція з питань парковок. Навіщо платять ці кошти, фінансується підприємство «Міськавтопарк», якщо всім управляє компанія «Парксервіс Труп»? Ну, це ж зрозуміло, що головне – це відмиття коштів. Якщо за годину паркування парк-сервіс-групи бере 15 гривень, то паркувальний збір, який капає до місцевої казни, всього приблизно 70 копійок. Збір за місця для паркування транспортних засобів у міський бюджет Дніпра за 2018 рік становить понад 10 мільйонів гривень. За 2019 рік – більш ніж 8 мільйонів. У 2019 році інспекцією з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради до місцевого бюджету сплачено понад 6 мільйонів гривень, відповідно до внесених постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил зупинки стоянки, паркування транспортних засобів. Олександр Сидоренко, заступник міського голови Дніпра. Які земельні ділянки відвести під паркування, вирішує виконком міської ради. В Дніпрі таке рішення прийняли 3 роки тому. Наразі в Дніпрі декілька тисяч паркомісць. Більша площа – більше грошей. У нас рисують елочки, у нас проїхати буде невозможно, у сюжеті жило проїхати. Вже машини становляться лоб до другої, стоять по 40 хвилин. Інколи розмітку наносять із порушенням. Так сталося в районі вулиці Троїцька, 19А. Місця для паркування тут розмістили біля сміттєвих баків. Олександр Сироткін помітив порушення і звернувся до правоохоронців. Цей паркувальний майданчик визнано незаконним та зобов'язано ліквідувати його шляхом демонтування дорожніх знаків та розмітки. На офіційному інтернет-представниці президента України зареєстрована петиція з проханням провести розслідування стосовно появи у Дніпрі оператора парковки «Паркт-сервіс-групи». Але потрібної кількості голосів вона досі не набрала. Такими темпами нам скоро вже вдома там ванною вокруг унітазу обведуть синій краской, сіл посидіти, не забудь заплатити, іначе хтось прийде і оштрафує. Якщо хтось із містян у ситуації з парковками вбачає корупційну складову, можна звернутися до НАБУ. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Юрій Краснощок, Опенюс, телеканал відкритий.